Шестирічна Софійка пригортається ближче до мами, бо, як і всі діти, трішки побоюються медичних маніпуляцій. Та кілька хвилюючих секунд у кабінеті щеплення дозволять дівчинці ніколи не дізнатися про поліоміеліт. У нас ревакцинація вже. Ми пішли по другому колу з КПК і поліо робили. Мені спокійніше, коли в мене дитина з прививками за календарем. Мені свого часу батьки робили, я вважаю, що це мій обов'язок зробити дитині. Краще зробити один укольчик і потім не згадувати про хворобу, ніж, не дай Боже, і потім купа ліків, уколів і неприємних процедур. Вона знає і вона спокійно на це реагує. Ну, трішки поплакала, але нічого. Привід для занепокоєння торік надали Закарпаття та Рівненщина, де у дітей без щеплення виявили вірус поліомієліту. Востаннє спалах хвороби в Україні був зафіксований в 2015 році. За 6 років ситуація повторилася. Відтак держава прийняла рішення щодо додаткової вакцинальної кампанії з поліомієліту. Перший тур він розпочався 17 січня. Він повинен був по плану закінчитися 31 січня, але в зв'язку з тим, що все-таки підвищена захворюваність у нас, на жаль, деякі діти, які би могли вакцинуватися в цей період времени, які дали свою згоду, вони хворіють. Тому тур продлився до 21 лютого. Поліомієліту ІПВ – це інактивована поліомієлітна вакцина. На даний момент у нас її в достатній кількості. Виробник її Франція, вона колиться ін'єкційним внутрішнім м'язевим. Поліоміеліт, як і кір, кашлюк, правець, краснуха, відносяться до так званих керованих інфекцій. Тобто це ті захворювання, які можна повністю усунути шляхом вакцинації. Якщо ж цього не зробити, наслідки можуть бути невтішними. Дитина буде або інвалідом, або якщо буде параз дихальної системи, дихальних м'язів, то вона взагалі може померти. Але те, що вона надалі не буде здоровою, це точно. І як ці батьки будуть дивитися в вічі своїй дитині, коли вона, ця дитина, скаже: мамо, а чого ж я така? Чого я захворів? У нас відмовників із 74 – 62. 62 відмовника. Працюємо, але ми вже щепили частину із них. Ускладнень ніяких нема. Ну так, запрошуємо. Додає, вакцинації підлягають діти від 6 місяців до 6 років. Двері кабінету щеплення амбулаторії номер 3 відкриті у вівторок, середу та четвер. Але бажаючих зробити відповідальний крок готові прийняти і поза графіком. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.